не міг дочекатися, коли він падав, коли той падав сніг, у нас співала, а там був зверху такий дах, як в кіно палаці, я не міг дочекатися, коли він буде весь повний снігу. Марія все така не дуже лучша сестрички тої. Ага. Гетцях такий собі. Він запасканий дірі. Ні, то не гарце запаска. То не це. Це запачка на вулиці. Мальволіо. Ні, гарце. Гарце той такий, знаєш, типу, що був таким комірцем. То що? Про оленя спочатку. Виходив з пляшкою. Ну, такою вазою пив, знаєш. Добре, що потім ця того випив. А знаєш, що Іруся шила ці всі костюми? Як твій костюм? Платье. Яке? Тут таку в чорному. Такому. Графиня так, в чорному, так? Так. Мама, я образи. Що ти за старушка? Хто був? Старушка. Яка старушка? Ага, дуже не бідеш, так? Ти в кінці був п'яний. А, Стефан? Стефан. П'яний? Ага. Сказав там на водичку якусь там. Тобі вже не Ну, супермезан був зайвий.